Справу відомого кримінального авторитета Євгенія Анісімова направили до суду. Розслідування резонансної справи відносно ОЗГ так званого «смотрящого» за Запорізької області Анісіма завершено. Відтепер справа розглядатиметься у суді, а учасникам угруповування загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Нагадаємо, Анісімова та його охоронця затримали в Бориспільському аеропорту у жовтні минулого року. Обох затриманих звинувачували у вимаганні грошей в особливо великих розмірах. За даними слідства, угрупування Анісімова орудувало з 2010 по 2013 рік. Бандити вимагали гроші у бізнесменів. Слідчі стверджують, учасники організованого збройного угрупування причетні до 11 злочинів. А от чи постане сам Анісімов перед судом – невідомо. У січні 2014 року суд змінив арешт організатора банди на підписку про невиїзд. Анісімов цим одразу скористався. Наразі Євгеній Анісімов оголошений Інтерполом у міжнародний розшук.